Всім доброго здоров'я! Сьогодні мій відосик буде про лінійку на саморобну каретку. У моєму випадку мені знадобиться уголочок 25 на 25 і товщиною десь 2,5-3 мм. Тут я сверлю отверстия для того, щоб можна було зробити канавочку, ну, типа ползуночок для регулювання. Ну, далі побачите, зрозумієте, для чого це все. Ребятки, користуюсь таким лайфхаком, беру неодіновий магніт, вложу його у кульочок і собираю стружку. Ну, зараз зробимо два прореза і буде в мене вже пазик регулювачний, для того, щоб можна було регулювати мою лінійку. Да, не забуваємо за техніку безопасності, очки обов'язково надіваємо. Ще мені понадобиться кусочок шинки 25 на 30 і товщиною 4 мм. Шиночку відрізали, края закруглили, просверлили, нарізали різьбу М8. Далі зрозуміти, для чого мені ця шиночка і для чого мені там різьба М8. Беремо цей уголочок, що ми з ним вже працювали, прикручуємо до моєї кареточки, накернюємо і будемо сверлити. Ох, да, тільки накернювати треба нормально, а не так, як баришню по задницю. Накернив хріново, і сверло танцює, як балеріна на сцені. Одумався, накернив чуть-чуть лучше, і зараз піде як по маслу. Сверлимо отвор і нарізаємо різьбу М6. Далі цей ж уголочок прикручуємо до моєї каретки. Трішку забираємо. Затягувати треба мощно, щоб нікуди воно не ходило, вліво, вправо, вгору, вниз. Далі нам ще знадобиться брусок, в кого що є. В моєму випадку є ще такий алюмінієвий профіль. Здається, це залишок із роздвижної системи. Виставляємо сверло по глибині, щоб не похерачить мої кісочки. Зажимаємо профіль і сверлимо. Thank you.
Далі приступаємо до зборки. Я положив великий угольник. О, от бачите, для чого мені у шинки нужна була різьба. Щоб її можна було накрутити, так як у мене в алюмінієвому профілю там є пазик. Ми вставляємо. Але теж, треба було чуть-чуть менше мені накрутити. Зараз тепер буду мучитися. За третім чи за четвертим разом тільки вийде. Ну, не усчитав товщину того алюмінія, який під пазик. Раз-два, але все одно не то. Надо ще чуть-чуть підрегулювати. О, додумався. Наконец-то. Тепер зараз примерно ловлю вугол, який мені треба. Точний. Не який мені треба, а точний вугол. 90 градусів. Через дірочку хлоп. Намітив. О. Прибираю в сторону, і в мене є гаєчка по дереву. Там та, що засверлюється в саме дерево, там 22 шапочка ця. Зараз я 25-м сверлом просверлю. Ну, типа зазінькую, щоб воно чуть-чуть втопилося, щоб не мішало, коли каретки не буде. А далі саме це посадочне, там 9,2 міліметра. Я просверлив десяточкою. Ну, зараз він поміряв тільки. Зараз буду тільки сверлити, скажімо так. Якби сверло хто-нибудь сильніше зажимав. Казав мені батько, куди ти спішиш? Зараз тепер візьмемо гаєчку, вложимо її молотком, чуть шандарахнемо, щоб накернити подзубчики. Подзубчики накернив, і зараз четверочкою просверлюсь, щоб воно чуть-чуть туди втопилося, а потім заб'ємо далі фанерку. Та й нормально буде все. Забуваємо гаєчку. Моцно, глибоко. І навсігда. Для того, щоб гаєчка не вискакувала, зараз я її ще зафіксирую, візьму саморізиками. Ті ж самі отверстия, де я сверлив четверочкою. І ну, зараз підожми, і шапочкою підожми, і підожми скиночки. І нікуди вже в житті не дінеться ця гаєчка. І виходить, контрольною точкою у мене буде оце ця гаєчка. А регулювати я буду саму лінійку, щоб ловити угол 90 градусів з помощью того пазіка на цьому уголочку, який я прикрутив до каретки.
Щось, виходить, там затяну, а тут у мене не ось є ход. Я тепер буду щасливий 90 градусів. І на следующий раз, виходить, карандашиком зараз адресую чуть-чуть пізніше. І в следующий раз вона вже буде швидко зйомна, так як у мене каретка не знімається, движуча, а пиляю не тільки торцую, виходить, а й розпилюю вздовж на цій циркулярочці. Ну, до нічого лучшого поки не додумався, буде поки так. Я навіть не став і красити той уголочок, тому що зараз попользуюсь, а потім щось поміняється у мене. Скоріше всього, напевно, зніму. Ну, подивимося, як воно далі там буде. Все працює, навіть лучше, що я собі міг предугадати. Всім дякую, ребятки, за увагу. Поширюйте відосик, якщо є бажання. На все добре.